Продовжується конфлікт і всередині Мукачівської греко-католицької єпархії. На днях якийсь уняцький священник обозвав єпископа Ніла Янукович у митрі і єпископській одежі. За що так грубо свої б'ють своїх? Я теж видів той текст, пише та якийсь там Юрій, каже: дорогі друзі, сьогодні єпископ Ніл приїхав до Міжгір'я і на службі там, в кінці проповіді він казав, закликав не допустити єдності з братами-греко-католиками всієї України, забороняв підписувати листи до Ватикана і до блаженнішого, мається в виду, навірно, Шевчук, з проханням про єдність всіх греко-католиків. Тепер думайте, той пише, він обманом і тиском примусив зібрати в перший тиждень посту підписи, щоб не допустити єдності. А іншій стороні, мається в виду, навірно, прогалицька група, забороняє писати листи. Крім того, він обманув священників, бо вказав їм, що збирають за збереження так званого свого права з підписі. А виявилося, пише той же священник, що Мукачівська єпархія є донині у невизначеному стані. Так сказав посол папи в Україні, що єпархія не має свого права. Продовжує тот дописувач. А тепер єпископ закликає не допустити підписів за єдність. Сказав, що тільки він має право давати вказівки, збирати будь-які підписи. Лицемірство вищої марки. Йому ж, а нам нікому не можна. Він за нас вирішив, продовжує дописувач. Отже, пише уняцький священник, таким чином він проголосив себе диктатором, узурпував владу Януковичу в митрі єпископській одежі. Той кінець цитати. Звісно, ми не вправі там вмішуватися в їх конфлікт, но той же священник продовжує, ми вільні українці маємо право самі визначитися, як називати таку людину. Це не по-християнськи. Він нас хоче позбавити нашого конституційного права вирішувати самим. Пише він, Ігнатишин в Ужгороді збирав підписи проти єдності, а іншим не можна підписуватися за єдність. Підпис там написано Юрко Тис. Звісно, маємо лукавство дописувача. По-перше, він назвав, що Мукачівська уняцька єпархія не має до них статусу. Ніл узурпував власть. Ну, а в кожній церкві єпископ є першим лицом, який приймає рішення. Ну і в-третіх, що чому-то, коли хоче якийсь хтось із греко-католиків глядати свої права, споминають про Конституцію. А чому, коли ми, православні русини, хочемо мати віру свою православну і підпорядковуватися тим центрам, які суть канонічні, законні, спасительні, ми вже того права лишені? Дивіться, якщо річ йде про них, то там споминається право. Якщо йде річ про нас, то вже не маємо права. Ми напоминаємо. Православні русини вийшли з канонічної сербської церкви і вийшли в склад Руської церкви. З 91-го року ми в складі Української православної церкви канонічної. І тут ми увірено кажемо, так, і в нашій церкві єпископ приймає рішення, як поступати, які письма писати. Ну, окремі люди мають своє право виражати своє мнення, но не право міняти підпорядкування єпархії. Ми, православні, не вмішуємося в діла унятів, під церквою за себе.